Полтавській області чотири філії: це Кременчуцька, Гайдацька, Миргородська і Полтавська, звісно. Зразу хочу спершу заспокоїти всіх в тому плані, що дров для населення вистачить. В минулому році нашими філіями було проведено для населення близько 130 тисяч метрів кубічних дров паливних. Ми провели аналіз і в цьому році, звичайно ж, постаралися зробити певний запас. Тому у нас зараз на складах, на залишку в кожному лісництві, в цілому перебуває близько 10 тисяч кубів дров паливних. До кінця року у нас цей запас збільшиться до 40 тисяч. Тому, в принципі, нехватки дров немає, можливо, немає бути. Дров вистачить для всіх. Для того, щоб люди орієнтувалися, я хочу сказати, що дрова у нас поділяються на три групи. Так? Скажімо так, категоріях. Це твердолистяні, хвойні, м'яколистяні. Звісно, що і ціни на ці дрова відповідно градуються. Твердолистяні є дорожчими, хвойні, м'яколистяні дешевші. Ще хочу зауважити, що ціна на дрова у нас з минулого року не змінилася. Тому ми максимально стараємося йти на зустріч населенню, тому що ми розуміємо ситуацію, в якій на сьогоднішній день знаходиться і економіка нашої країни, і кожен із мешканців. Тому ціна на дрова у нас не збільшилася, не піднялася, маю на увазі. Зорієнтую, твердолистяні дрова у нас коштують десь, зараз скажу точно, 990 гривень за метр кубічний. Хвої 780 гривень за метр кубічний і м'яколистяні 570 гривень за метр кубічний. Це дрова, які йдуть від метра до метра 90 довжиною, і які знаходяться на верхньому складі у лісі. Верхній склад передбачає, коли людина приходить, купляє дрова, вона їде в ліс своїм транспортом, вона навантажує самостійно і вона вивозить ці дрова. Оце тоді така ціна застосовується. Є у нас проміжний склад. Проміжний склад – це майданчик з твердим покриттям, десь біля шляху для проїжджого, так, куди людині зручно приїхати, де вона приїжджає, її навантажуємо ми вивозимо ці дрова на твердий майданчик на цей, і людина просто потім або домовляємося ми і надаємо послуги власним транспортом, якщо транспорт є у філії, якщо у філії немає транспорту, людина забирає ці дрова власним транспортом. Але ці дрова, звичайно, виходять для них дорожче. Є ще дрова у нас, які ми продаємо, реалізуємо для населення, вони колені. У нас є два стаціонарних колуни, які знаходяться у Миргородській та Полтавській та Гайдацькій філіях. Полтавській, вибачаюся, Полтава і Миргород. І відповідно дрова ці від 25 до 30 сантиметрів, вони колені, вони складені у таку дерев'яну тару, яка орієнтовно складає десь 1 метр кубічний. І ми таким чином їх реалізуємо. Машина приїжджає на автомобіль, карою ставимо цей піддон, який дерев'яний, на якому ці дрова складені, і людина забирає собі ці дрова. Звичайно, ці дрова коштують дорожче. Тому за 1 кубічний метр твердої породи це коштує 2200 гривень. Хвойний дров на 1800 гривень. Такі дрова можна придбати, знову ж таки, повторюся, на території філії Миргородське та Полтавське лісове господарство. Для того, щоб люди мали можливість придбати дрова, ми, знову ж таки, максимально упростили процедуру придбання. Людина звертається у лісництво, так? У кожному лісництві, знову ж таки наголошую, є на залишку дрова тверді, хвойні, м'яколистяні. Можливо, десь якоїсь категорії не буде, але вам порадять, до якого лісництва найближче звернуться, де є та категорія дров, яка вам потрібна. Та група, я маю на увазі. Людина звертається, людина пред'являє паспорт і код. Це для того, щоб, ну, ви розумієте, так убезпечити і себе, і не було ніяких там незрозумілих складових, коли люди виписують там на якихось мертвих душ і так далі. Тому це є нормальна практика у нас зараз. Людина пред'являє паспорт і ідентифікаційний код, і на підставі цього їй виписують дрова. Для того, щоб люди мали можливість, знову ж таки, ще зручніше отримати ці всі послуги і отримати інформацію, ми на наших банерах, які знаходяться вздовж дороги, я бачив, ну, я впевнений, ви бачили, постери і так далі, з інформаційним QR-кодом, який, коли ви проскануєте, вам видає інформацію по телефонах нашого державного підприємства, ви вибираєте, де наша знаходиться Полтавщина, так, Полтавська область, і, звісно, що вибираєте, де найближче філія, до якої вам, ну, варто звернутися. Умовно, скажімо, їдете ви, чи мешкаєте ви в Полтаві, ви звертаєтесь в Полтавську філію. Мешкаєте ви на Гайдаччині, ви звертаєтеся в Гайдацьку філію.
На цих постерах ви просканували QR-код, ви побачили інформацію, там є телефони, ви за телефоном до цим звертаєтеся, і людина вам компетентно, професійно і лаконічно пояснює, яким чином ви маєте можливість придбати дрова. Є у нас ще така послуга інтернет-магазин, дрова є. Знову ж таки, ви можете звернутися через цей інтернет-магазин, отримати максимальну інформацію і придбати собі дрова. От така коротенька інформація, ну, для того, щоб люди орієнтувалися, знали, яким чином можна придбати, і були впевнені в тому, що дрова для них завжди у лісівників є в наявності. Звичайно, хочу ще зауважити, що ми не тільки населення місцеве забезпечуємо дровами, а ми в тому числі, лісівники Полтавщини, забезпечують і наші збройні сили. Тому і для збройних сил у нас дров вистачає. Коротенько, в мене все.